Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я розумію, що всі ви захоплені обговоренням електронних декларацій. Можливо, ділитеся враженнями від один одного декларації, але я просив би хвилину уваги. Слухайте, глухарі, я хочу нагадати вам слова французької королеви Марії Антуанетти. Коли до неї прийшли і сказали, що у парижан немає хліба і їм немає чого їсти, вона їм сказала, нехай замість хліба їдять тістечка. Через півроку після того, коли королева порекомендувала голодним парижанам їсти тістечка замість хліба, їй відтяли голову на одній із площ Парижа. От якщо, Розенблат, ти чуєш історію французької королеви, яка рекомендувала людям їсти тістечка, їй відтяли голову. От якщо вам буде смішно, якщо ви не почуєте, що я вам зараз скажу, вам теж всім відтнуть голову. Тому замовкніть і слухайте. Шановні колеги, що продемонстрували декларації? Декларації продемонстрували абсолютне розчарування суспільства, абсолютну відірваність політичного класу від народу. Заради власного самозбереження, заради збереження країни, ви повинні зрозуміти, що декларації – це початок процесу самоочищення суспільства. І треба не зупинятися на цьому. Треба продовжувати цей процес очищення. Перший висновок, другий висновок. Радикально треба піднімати доходи громадян, щоб вони їли і хліб, і тістечка. Бо якщо вони будуть голодні, винесуть всіх на вилах. І в кращому випадку на вилах. Тому ми вимагаємо від голови парламенту на цьому тижні невідкладно поставити питання про підвищення пенсій, відповідний законопроект нами зареєстрований, про перерахунок ціни на газ, є відповідний наш законопроект. Законопроекти, які дадуть можливість знизити тарифи. Законопроект про те, щоб нашим пенсіонерам, які не можуть купити ліки, щоб їм безплатно щомісяця надавали ліки. Ми підтримуємо ініціативу уряду про підвищення вдвічі мінімальної заробітної плати. Але цього недостатньо. Разом із зарплатою треба піднімати пенсії, треба піднімати доходи громадян. А головне – це працевлаштування українців. Щоб у людей була робота і зарплата, тоді їм буде байдуже на ваші декларації. А коли вони сьогодні не можуть прогодувати своїх дітей, коли вони не мають роботи, вони кінчать всіх нас тут разом взятих і Україну кінчать. Дякую. Від фракції «Самопоміч» Єгор